Сергій Марущенко не тільки розробив дивопічку, а й виклав креслення та майстер-клас з технології виготовлення в інтернет. Аналог – це пічка американських снайперів. Але менталітет нашої радянської людини заключається в тому, що якщо якась деталька вона випадає, то виріб взагалі зовсім приходить не до ладу вже. І тому Сергій Іванович удосконалив цю пічку. Він зробив її нероз'ємною, складною, з решіткою. Паралельно із Сергієм Марущенком подібну пічку розробив і вчитель праці з Вінницької області. Їх роботи помітили у Києві і запросили виступити на всеукраїнському практичному семінарі. А за тиждень сумський Кулібін мав виступати з майстер-класом на обласному семінарі у Глухові. Коли надійшов офіційний лист на ім'я директора, директор відмовила мені в тому, щоб надати вільний день для участі в семінарі. Після цього я написав заяву за свій рахунок і підписав причину. Причина дійсно була, як по мені, то поважна. На засіданні шкільного профкому розглянули подання директора про звільнення трудовика за прогул без поважних причин. Був відсутній на роботі 6 уроків за розкладом, без поважної причини. Заява про відпустку без збереження заробітної плати, яку вчитель надав учбову частину напередодні, директором школи підписана була з відмовою. Керівник школи говорить про неодноразові порушення вчителя і приводить свіжий приклад. Ще в 2012 році, 4 жовтня, звернувся батько Коваленко Євгеній Григорійович про те, що Сергій Іванович під час уроку трудового навчання учня доторкався. Потріпав за волосся. Коли ми надалі до управління освіти і науки Сумської міської ради подання з тим, щоб Сергія Івановича була винесена догана, його викликала заступник начальника управління Дрига Тетяна Васильівна, і вона на те звернення, вона його попередила. Правком одностайно підтримує директора і засуджує колегу. А в інституті післядипломної освіти таким рішенням здивовані. Вже 3 роки поспіль Сергій Іванович є член журі 4-го республіканського етапу Олімпіади з трудового навчання. Він зарекомендував себе як професіонал з великої літери. Він працює за напрямом розвиток творчих здібностей та обдарованості школярів. У нього є певні результати за цим напрямом. Він підтримує учителів з усієї області. Це запрошення Міністерства освіти, за яким Сергій Марущенко виступав на всеукраїнському семінарі. Документ має рекомендаційний характер, пускати свого підлеглого чи ні – справа директора. Сьогодні є наказ про звільнення вчителя, щоправда, він з ним так і не ознайомився. Ігор Стрільцов, Віталій Вірченко, Руслан Павлов, АТВ.